29 дітей досі лишаються у лікарні через отруєння в одній зі шкіл Миколаєва. Напередодні майже 40 учнів ушпиталили із запамороченням і нудотою через розпилення невідомої речовини. Кілька сотень учнів довелося евакуювати просто посеред уроків. Подробиці у наших кореспондентів. Урок у Миколаївській школі номер 6 раптово перервався. Дітям масово стало зле. Вони скаржилися на нудоту, першіння в горлі, затруднене дихання. Вчителі вивели всіх учнів на вулицю. Їдкий запах відчувався на другому поверсі. Там навчаються учні других, шостих та дев'ятих класів. І саме ці діти почувалися погано. Ми почули, що нам пішов, як говориться, в горло газ, типу. І нам стало, повиться, плохо дишати, і почали кашляти. Діло горло сильно. До школи викликали рятувальників, поліцію та медиків. Дітей оглядали одразу на подвір'ї. Тих, кому було зле, доправляли до другої дитячої лікарні. Карети швидкої забирали по 4 дитини і знову поверталися до школи. Отравлення незвісним веществом. Состояние всіх дітей середньої тяжкості. Жалоби при поступленні було першення в горлі, головокруження, слабость, тошнота. Двоих дітей госпіталізували в реанімаційне відділення, тому що у них більше були виражені симптоми інтоксикації. Надзвичайники обстежили школу і зібрали проби, аби виявити речовину, якою могли отруїтися діти. Зі спеціальними приладами вони обійшли кожен кабінет та всі коридори. Спеціалістами аварійно-рятувального загону спеціального призначення проведено заміри повітря. За результатами замірів небезпечних речовин не виявлено. У поліції також з'ясовують причини отруєння учнів. Уже відкрили відповідне провадження. Нагадаю, 8 травня під час лінійки в черкаській школі кілька десятків дітей теж отруїлися невідомою речовиною. У зібраних пробах українські лабораторії не знайшли токсичних речовин. Тож для додаткового опрацювання все передали до Німеччини. Андрій Кравець, Леоніда Борін, новини телеканал Інтер Миколаїв.